4 бійців поранено за минулу добу на Донбасі. Ніхто не загинув, повідомили в адміністрації президента. Найгарячіше було в Зайцевому та Авдіївці на Донеччині. Там українських армійців обстрілюють цілодобово. З мінометів по них випустили близько 250 мін. По Зайцевому били також з артилерії 152-го калібру – 10 снарядів. По Новгородському, Авдіївці та Опитному цілили ворожі снайпери. Неспокійно по всьому фронту – від Світлодарської дуги до Донецького аеропорту. Загалом за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 52 ворожі обстріли, кожен третій з важкого озброєння, кажуть військові. На Маріупольському напрямку бойовики 9 разів порушували режим тиші. Під вогнем були позиції армійців у Широкиному, Старогнатівці, Водяному і Талаківці. Загострилася ситуація і на Луганщині. У місті Щастя відбулося 2 снайперських обстріли з боку бойовиків. Також окупанти неодноразово порушували режим тиші у Попаснянському районі. Вогонь вівся з гранатометів та стрілецької зброї. Постраждали 2 цивільних. Один від ворожого обстрілу у селищі Новоолександрівка. І ще один у селищі Троїцьке внаслідок підриву на вибуховому пристрої, який встановили диверсанти противника.